Нещодавно працівники СБУ затримали на хабарі керівника одного з відділів обласної державної адміністрації. Власне, ми так розуміємо, напевно, він вже звільнений, його безпосереднє керівництво. Чи отримали, можливо, якісь також санкції? І за час вашого головування на посаді керівника області, це який вже випадок, що працівника обласної державної адміністрації беруть на хабарі? Затримали керівника госпрозрахункового підприємства Тернопільської обласної державної адміністрації. Я дякую за пророблену роботу управлінню Служби безпеки в Тернопільській області. Я цілком серйозно. І мені приємно, що сьогодні такі зміни є. Ви говорите про керівника підприємства комунального, умовно кажучи. А чому ви не говорите, що вчора було затримано місцевого прокурора в місті Чорткові? Ми знаємо. Що набагато серйозніше. Почекайте, там 5 тисяч гривень. Я не говорю, а там взагалі практично йшлося тільки про домовленість. Але тим не менше, немає значення. Домовленість 10%. Ми говоримо про комісара військового, ми говоримо про голову районного суду, ми говоримо про керівника Держгеокадастру в області. Це серйозні посади. І я ще раз наголошую, кожен, хто буде намагатися зловживати своїм службовим становищем, буде сидіти в тюрмі. І це принципова позиція. Я сьогодні вітаю кроки правоохоронних органів, які долають те зло, внутрішнє зло, котре є і має місце в Тернопільській області. Знаєте, отих людей, котрі це робили, або котрі брали на хабарях, в багатьох обставинах вони ставали на ці посади завдяки конкурсам. І навіть не призначенням голови обласної державної адміністрації. Керівник місцевої прокуратури буквально пару місяців тому обирався публічно громадськими активістами. На рівні Києві тестування проходив. Бачите, виявляється, що не можна залізти в голову до людини. Тому, знаєте, я би хотів, щоб на майбутнє кожен розумів, на який крок ми пішли, і більш відповідально ставився до поставлених обов'язків. І дуже важливо, що ми і надалі будемо ці кроки робити. Винятків немає ні для депутатів, ні для прокурорів, ні для військових, ні посадовців органів місцевого самоврядування. Я вам кажу ще раз, далі буде. Ще буде багато нових кримінальних проваджень по відношенню і до чиновників, представників силових структур і органів місцевого самоврядування. Ви будете свідками дуже багатьох феєричних заходів. І я вважаю, що це правильна позиція, і це моя позиція – буде рухатися в цьому, будемо всі разом. З цього приводу в мене відбулася нарада з правоохоронними органами Тернопільської області в рамках робочої групи. Ми будемо і надалі це питання дожимати.